Автомобіль для всіх. Девіз Генрі Форда – механіка-самородка, який в юності був ледачем до роботи на батьковій фермі, тому прагнув спростити життя завдяки технологіям. Понад 100 років тому Генрі Форд запустив у конвеєрне виробництво Форд Модель Т, також відомої як бляшана Лізі. Саме ця модель легковика стала доступною масовому споживачу. Загалом було випущено 15 мільйонів екземплярів. А рекорд її популярності тримався понад 60 років, поки її не випередив Volkswagen Жук. Модель Т створювалася як повноцінний сімейний транспорт. Вона була пристосована для того, щоб їздити на велику відстань поганими дорогами. Гучну рекламу Форду зробили відомі американські грабіжники Бонні і Клайд, які викрадали саме цю марку машин, бо сталева обшивка захищала їх від куль під час обстрілів. І саме у Форді Бонні і Клайд були знешкоджені поліцією. Фото розстріляного коричневого Форда облетіли усі газети Америки. А починав Генрі Форд із передмістя Детройта. Його дід емігрував в Америку з Ірландії, батько володів великою фермою в штаті Мічиган. А от Генрі був доволі ледачим до фермерської справи. Все, що йому доручали в господарстві, робив з небажанням. І вважав, що все це можна робити інакше, простіше для людей. Звідси й неприхована пристрасть до техніки та різноманітних механізмів. Так, подарований батьком годинник він одразу розібрав, щоб зрозуміти, як він працює. І навіть підробляв тим, що лагодив хронометри. У 16 років Генрі тікає з дому і йде до Детройта. На заводі, куди він влаштувався, виготовляли вагони для конки. Форду досить було тільки доторкнутися до зламаного механізму, щоб зрозуміти, в чому несправність. Колеги недолюблювали обдарованого новачка і врешті вижили його. Тоді Генрі влаштувався на суднобудівний завод братів Флауер, а незабаром перейшов працювати механіком локомобілів. Утім, увесь цей час він продовжував свої пошуки нової конструкції автомобіля та врешті змайстрував самохідний візок на велосипедних колесах. І за безцінь продав його одному фермеру. Тим часом батько вирішив зробити останню спробу повернути сина на землю. Запропонував 40 акрів землі за умови, що той більше ніколи в своєму житті не вимовить слово «машина». Несподівано Генрі відповів згодою. Річ у тім, що він вирішив одружитися з Кларою Брайант, а батьки дівчини нізащо б не віддали її за молодика без копійки. Тому він побудував невеличкий будинок на батьковій землі, і молода сім'я оселилася там. Його дружина була еталоном фордового уявлення про жінок. Вона сиділа вдома, займалася господарством і цікавилася, але не втручалася у його справи. «Моя дружина вірила в мій успіх більше, ніж я», – казав потім Генрі. Але довго перебувати у передмісті він не міг, і подружжя переїхало назад у Детройт, де Форд влаштувався інженером у електричну компанію. Вдень працював, а вночі у сараї конструював двигун. У рік народження свого первістка Форд нарешті зібрав мотор, який він прилаштував до воза, і став власником чи не єдиної машини у Детройті. Цей візок був справжньою дивиною для містян. Машина шуміла і лякала коней, проте її не можна було залишити на вулиці, щоб хтось не спробував її осідлати. Зрештою, я став носити з собою ланцюг, прив'язувати візок до ліхтарного стовпа, якщо залишив його де-небудь, зізнавався Форд. На цьому Генрі не зупинився і, отримавши від самого Томаса Едісона, свого кумира, схвальний відгук про винайдений ним двигун внутрішнього згоряння, звільнився і почав шукати компаньйонів. Після низки невдач винахідник все ж реєструє свою Ford Motor Company. Будучи механіком-самоучкою, Форд і сам охоче наймав на завод таких же самородків, уникаючи ненависних йому професіоналів. Фахівці такі розумні і досвідчені, що в точності знають, чому не можна зробити того-то і того-то. Вони всюди бачать межі і перешкоди. Якби я хотів знищити конкурентів, то надав би їм натовп фахівців. Так на світ невдовзі з'явилася перша модель Т, якій судилося стати на довгий час справжнім символом Америки. У народі машину хрестили бляшана Лізі. Форд ставить її на конвеєрне виробництво. Щоб регулювати такі об'єми роботи, підприємець ретельно продумував, як буде керувати своїми працівниками. Так підвищену зарплату отримували лише найсумлінніші, які до того ж були порядними сім'янинами. Робітник повинен був витрачати гроші розумно на утримання сім'ї, якщо ж він пропивав гроші, його звільняли. За їх поведінкою слідкував спеціальний відділ, який навіть навідувався додому. Фордовий підхід багато хто критикував. В пародійній формі він був описаний в романі Олдоса Хакслі про чудовий новий світ, де суспільство, організоване за конвеєрним принципом Форда, літочислення ведеться з року випуску моделі автомобіля Ford T. Замість її Богу прийнято вираз її Форду і хрестився буквою Т. Цікаво, що, строго контролюючи своїх підлеглих, сам Форд стрибав у гречку. Хоча він забороняв брати на роботу жінок, декілька винятків проте зробив.
Одним з таких була Євангеліна Коте, молодша за Форда на 30 років, секретарка головного інженера. Він проводив з нею час і дарував коштовності, а коли та вийшла заміж, зробив їй подарунок у вигляді садиби з басейном. Після смерті Форда син Євангеліни стверджував, що його батьком був Генрі. Законний же син Форда Етсел був повною протилежністю батька, захоплювався мистецтвом, був м'яким і невпевненим у собі. Тому навіть перенесених двох інсультів Генрі Форд не відступав від керування компанією, бо не хотів віддавати її такому спадкоємцю. Лише після смерті сина Форд передав справи онуку, на цьому наполягала дружина Клара. Втративши ясність думки, Форд до самої смерті мав добру фізичну форму, став вегетаріанцем і помер у 83 роки. Компанія Ford Motor Company існує й досі, а книга Форда з організації праці «Моє життя, мої досягнення» гуртають сучасні підприємці. Але це вже буде зовсім інша історія.